Вітаю глядачів телеканалу «Я Тернопіль». В ефірі новини. У студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Ветерани війни, які на велосипедах їдуть з Ужгорода до Маріуполя, зупинилися в Тернополі. Тут зустрілися з родичами загиблих у російсько-українській війні. Як очистити тернопільський став, вирішували на громадських слуханнях. Єдиний в області інтерактивний музей музичних інструментів діє в селі Ішків. Там 200 експонатів з усіх континентів. Ветерани афганської та російсько-української воєн, які на велосипедах їдуть з Ужгорода до Маріуполя, вшанували пам'ять загиблих побратимів у Тернополі. Учасники всеукраїнського ветеранського велопробігу поклали квіти до стели борцям за волю України та зустрілися з родичами загиблих у російсько-українській війні. За словами організатора велопробігу Івана Балашова, це перша така зустріч з родинами загиблих під час заїзду. Просто слів немає. Ми дуже вдячні цим матерям. Я, як батько, їх розумію. У мене два сини військові в погонах. Старший був з 14 на 15 рік в зоні АТО. Молодший зараз там. Тільки що поздравляв. У мене сьогодні день народження. Так що воно так співпало, і цей день народження я запам'ятаю надовго. З учасниками велопробігу спілкувалася вдова учасника російсько-української війни Михайла Стасєва Ольга Стасєв. Жінка розповіла, її чоловік був військовим лікарем, рятував поранених, забрав з передової загиблих. На сході, за її словами, пробув 292 дні. Помер у 2016 році через раптову зупинку серця, каже Ольга Стасєв. Що для нас всі заходи, які відбуваються до вшанування пам'яті полеглих героїв України, це вони надзвичайно для нас важливі. І не тільки ми розуміємо, що це для нас важливі, вони важливі для всіх українців, для молодого покоління, тому що потрібно пам'ятати, потрібно наслідувати. Вшанувати пам'ять загиблих бійців прийшла також мати загиблого Андрія Питака Мирослава Питак. Каже, її син служив у 80-й десантно-штурмовій бригаді. Загинув у 2016 році на Луганщині внаслідок підриву міни. Жінка розповіла, що думає про велопробіг пам'яті. Хочеться їм подякувати, цим учасникам велопробігу Ужгород-Маріуполь, тому що вони не зламалися, не сидять вдома, а займаються спортом, займають активну життєву позицію в цьому житті, що показує приклад цим бійцям, які повернулися з фронту, в яких, будемо так казати, пережиття, емоції. Відчувається, що це потрібно. Якраз видно, що це потрібно, і вони дякували, що ми привертаємо увагу до цього, до проблеми. І до світлої пам'яті наших побратимів загинувших. Наступна зупинка велосипедистів – Хмельницький. Загалом, за словами організатора Івана Балашова, у маршруті велопробігу 14 міст. Нагадаю, стартували учасники з Ужгорода 16 серпня. Це 4 ветерани афганської та російсько-української воєн. Наразі вони проїхали понад 300 кілометрів, каже Іван Балашов. Загалом, за його словами, планують проїхати майже 2 тисячі кілометрів. А фінішують 28 серпня у Маріуполі. Нагадаю, вчора велосипедисти приїхали на Тернопільщину. Як це було, дивіться. Слава Україні! Героям слава! До Тернопільської області учасники велопробігу приїхали з Івано-Франківщини. Їх супроводжує поліція, а також медичні працівники. Один із учасників – 59-річний Анатолій Вересенко з Київщини. Чоловік – ветеран російсько-української війни, воював у 2014-16 роках. Каже, участь у такому велозаїзді бере вперше. Ну, мені скидка на те, що я загалом-то бігаю, марафонець, а зараз вперше сів на велосипед, ну і так, вдається вроді. А це Микола Дедяк з Ужгорода. Він ветеран афганської війни. Каже, за 2 тижні до велопробігу травмував ногу. Зараз як музикант, прислухаюся до кожної нотки свого здоров'я. Підведе, не підведе. Намагаюся не перевантажувати. Перша зупинка на Тернопільщині – Бережани. Тут учасники велопробігу поклали квіти до меморіальної дошки загиблому учаснику російсько-української війни Максиму Ридзаничу, запалили лампадки і помолилися.
Шанувати пам'ять – це наш святий обов'язок, показати відповідно молоді, що після війни, скажімо так, є життя, потрібно тримати себе в формі і в будь-який момент в подальшому приступити при необхідності до захисту держави. В армії зустрінемося. Саме головне – це шанування наших героїв, які віддали своє життя за незалежність і суверенітет України. Вдруге в Україні цей день буде відзначатися 29 серпня. Анастасія Чичко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. 29 серпня в Україні відзначатимуть День пам'яті захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність країни. Указ про це підписав президент України Володимир Зеленський 23 серпня 2019 року. Дата приурочена до Дня найбільших втрат української армії на Донбасі, Дня виходу з оточення в Іловайську 29 серпня 2014 року. Згідно зі звітом, який у 2017 році опублікувала Генпрокуратура, у боях за Іловайськ загинули 366 людей, 429 дістали поранення та близько 300 потрапили до полону. У Тернополі провели громадські слухання, щоб вирішити, як очистити став. Вони відбулися сьогодні в Українському домі «Перемога». Участь взяли 18 тернополян. Пропонували розширити течію річки Серед, яка впадає у водойму, та перекрити каналізаційні труби, щоб у став не потрапляли відходи. Порадившись з фахівцями, ми пропонуємо вирішити питання забруднення Тернопільського водоставища трьома способами. Це перше – попередити забруднення зворотними водами, щоб не попадало в Тернопільський став. Це перше і основне. Друге – очистка води біологічними методами в ставку від синьо-зелених водорослей. І третє питання – очистка води технічними засобами з допомогою вже техніки. Саме головне при всіх варіантах – це зменшити забруднення става зовнішніми каналізаційними стоками. І це саме головна причина. Якщо цього не зробити, то всі наступні кроки, чи інженерні, чи біологічні, вони не будуть мати ефекту. І міська рада має на тому зосередитись, щоб вирішити питання ліквідації зовнішніх забруднювачів. Пропозиції тернополян розглянуть у міській раді та вирішать, чи можливо їх реалізувати, каже заступник міського голови Тернополя Леонід Бицюра. Він каже, в міській раді вже розробили проєкт очистки ставу. Вартість робіт – 1 629 000 гривень. Зараз є вже державна субвенція по реконструкції дощового колектора в парку Шевченка. І підготовлено таке проектне бачення модернізації шлюзового комплексу на дамбі Тернопільського водосховища. І очистка дна. Ми очікували досліджень проб мулових відкладень, оскільки донних відкладів, оскільки мали знати, наскільки вони безпечні є для середовища. У нас була підозра, була, скажімо, така думка, що, можливо, там будуть важкі метали в недопустимих концентраціях, можливо, там будуть токсичні речовини. Слава Богу, що, власне, цього не виявилося. Нагадаю, на забір і дослідження на мулу з місцевого ставу з бюджету Тернопільської громади витратили близько 49 тисяч гривень, розповів Леонід Бицюра. Проби на мулу з наставу та води відібрали в 10 місцях і 23 липня дослідили в лабораторії Дністровського басейну в Івано-Франківську. На цьому відео, яке нам надіслав Богдан Приймак, ви бачите, як це було. Тоді ж начальниця лабораторії моніторингу вод Західного регіону Марія Засідко розповіла, які речовини знайшли в ставі. Ми виявили спектрометричними дослідженнями 11 забруднюючих речовин. Заспокоює те, що більшість цих речовин в концентраціях, які не перевищують гранично допустимі, але є одна речовина – декофол, яка перевищує норми в 10 разів. Це є пестицид, він використовується проти павутинного кліща. Не знайшли ртуті, і кадмію, і свинцю. Це якби дуже токсичні елементи, вони найтоксичніші з усього переліку, і було би негативний дуже результат. А так, ще поки що, воно десь тримається на межі.
Очистити став вперше за 40 років планують цьогоріч після проведення тендеру, каже Леонід Бицюра. За його словами, став чиститимуть поблизу Надставної церкви та зі сторони Дружби. Оскільки результати досліджень показали, що шкідливих речовин у воді та на мулі немає, за словами Леоніда Бицюри, болото та водорості, які витягнуть зі ставу, можна буде утилізувати. Наразі в міській раді шукають підприємство, яке зможе це зробити. У 85 жителів Тернопільщини за добу підтвердили COVID-19. Це стільки ж випадків, як учора, повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. Місто Тернопіль – 30 випадків, Бережанський район – 15 випадків, Козівський район – 7, Гусятинський – 6, Заліщицький, Збаразький, Теребовлянський – по 5 випадків. В Тернопільському районі 3 випадки, під Гаєцькому, під Волочиському по 2 випадки, в Борщівському, Бучицькому, Лановецькому, Монастириському, Шумському районах по 1 випадку і в Чортківському районі випадки не реєструвалися. Всього з початку спостереження на Тернопільщині захворіли 3902 людини. За добу одужала 81 особа. Всього з початку пандемії видужали 2510 людей. Кількість летальних випадків через ускладнення від COVID-19 не змінилася – 47. Зазначу, до 31 серпня Тернопіль у жовтій карантинній зоні, розповів міністр охорони здоров'я України Максим Степанов. За його словами, у жовтій карантинній зоні також Бережани, які раніше були в помаранчевій зоні, а також Бережанський, Гусятинський і Чортківський райони. А от Чортків, який раніше був у жовтій зоні, перенесли в помаранчеву, у ній також Тернопільський район. Решта районів – у зеленій карантинній зоні. Таке епідемічне зонування відтепер діятиме протягом 14 днів, а не 7, як було раніше, каже Максим Степанов. Нагадаю, відповідно до вимог зеленої зони, в громадських місцях потрібно одягати захисну маску, у кінотеатрах і театрах має бути не більше 50% відвідувачів і перевезення пасажирів в громадському транспорті лише на сидячих місцях. У жовтій зоні карантину мають обмежити відвідування установ соцзахисту, де є люди похилого віку. Окрім цього, там діють вимоги, що й у зеленій зоні, і в помаранчевій зоні. Заборонена робота розважальних закладів і ресторанів після 23-ї години, планова госпіталізація. Мали б закрити дитячі табори, а масові заходи проводити за умови не більше однієї людини на 20 квадратних метрів, розповів Максим Степанов. Єдиний на Тернопільщині інтерактивний музей музичних інструментів діє у селі Ішків Козівського району. Його створив музикант Петро Катола. Чоловік каже, зібрав інструменти з усіх континентів. На сьогодні у музеї більше 200 експонатів. Серед них клавесин, арфа, тампура. Може грати любий. Тут всього на все 4 струни, і музикант просто перебирає ті струни. Вся музика, яка лунає з цього інструменту. Завдання цього інструменту – робити фон. Це тампура – індійський інструмент. Його, каже Петро Катола, знайшли через інтернет. В Індії взагалі є дуже цікава ситуація з інструментами. Там є 8 музичних інструментів, які вважаються для Індії священним інструментом. Це один з тих 8 священних інструментів. А це один з останніх експонатів – чеський рояль. Йому 150 років, Петро Катола каже, до музею його передав благодійник. Про такий інструмент саме то ми, якщо чесно, ніколи і не мріяли, тому що це є великий інструмент, дорогий інструмент. І так сталося, що нам навесні зателефонував один незнайомий чоловік і запитав, чи нам не потрібно рояля. Спочатку ми навіть прийняли це за жарт, тому що не часто хтось дарує вам рояль. Музей має 2 зали. В одній зібрані духові, струдні та ударні інструменти, в іншій – клавішні. Серед них – клавесин. Інструмент був поширений у Європі у 16-18 століттях, каже Петро Катола. За його словами, в області таких залишилося 2. Це є дуже інструмент, похожий на фортепіано, але звук зовсім інший. І виявляється, тут спосіб добування звуку зовсім інший. Ну, а оскільки на ньому грали не одне століття в Європі, то цей інструмент викликає інтерес людей.
А цей інструмент Петро Катула змайстрував сам з водопровідних труб. Інструмент дуже експериментальний. Ми його так зробили чисто, щоб показати дітям переважно, що люба труба може звучати. Але виявилося, що цей інструмент став дуже популярний, і всі, хто приходить, всі дуже хочуть почути, як він звучить. Хоча тут ніякої хитрості немає, просто набір труб. Особливість музею камертону – тому, що він інтерактивний, каже Петро Катола. Тобто кожен з відвідувачів може спробувати зіграти на будь-якому інструменті. Більшість людей такий страх, що зараз, якщо діти почнуть грати на інструментах, то обов'язково щось поламають. Так? Ну, у нас за років 7-8, я не знаю, може якусь там струну вирвали чи дві. Насправді діти розуміють, що це інструмент, і хоч деколи приїжджає, наприклад, там 40 чоловік дітей, всі накидаються, всі хочуть пограти, здається, зараз, ну все, дрова будуть з інструментів. Але насправді ні. Анастасія Чичко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Це вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.